Власну домівку або грошову компенсацію за житло мають отримати діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування по досягненню 23 років. Так вирішили на засіданні Кабміну 1 червня. Загалом урядовці ухвалили 8 законопроєктів, що стосуються дітей. Частину обов'язків з підтримки сиріт передали місцевій владі. Так, наприклад, тепер міські та сільські ради мають забезпечувати обладнанням для реабілітації дітей з інвалідністю, що виховуються в інтернатах або прийомних родинах. Уряд зобов'язує органи місцевої влади забезпечити житлові приміщення, які надаються у користування дитячим будинкам сімейного типу, необхідними меблями, побутовою технікою та іншими предметами тривалого вжитку.